Стартова ціна 1-2-3 продана. Футболка з автографами футболістів, національної збірної, унікальні керамічні вироби та ще безліч інших цікавих речей. У день народження чернівецького телеоператора Максима Білоткача, у якого діагностували злоякісне захворювання лімфоми, провели благодійний аукціон. Більше про захід та як ще можна допомогти Максиму – дивіться далі у сюжеті. Злоякісне захворювання лімфоми. Такий діагноз встановили телеоператору Максиму Білоткачу. Тому, аби допомогти зібрати необхідні кошти на дороговартісне лікування за кордоном, колеги та друзі провели благодійний аукціон. Христя Венгранюк, наша художниця-письменниця, в перший же день, як ми почали поширювати цю інформацію, запропонувала якийсь аукціон зібрати благодійний. Власне, коли ми вже знайшли це приміщення, ми почали зв'язуватися з різними людьми, насамперед знайомими, а ті зі своїми знайомими, і вже знайшлась купа незнайомих відповідно людей, які почали приносити різноманітні речі, передавати поштою, присилати. Від коштовної ручки до керамічних виробів відомих авторів. Охочих, які долучились до аукціону, було достатньо, кажуть організатори. У нас виставляється відомий в Чернівцях кераміст Сергій Богопольський, то ми його роботу запропонували. Вона надзвичайно цікава, оригінальна, і вона може бути корисна не тільки як прикраса, але як в побуті теж може слугувати там вазою такою цікавою. Особисто знаю Максима, це гарний оператор, гарний журналіст. В нього зараз є отака біда, і я думаю, що ми всі спільними зусиллями йому просто допоможемо. Придбати цінні лоти можна було безпосередньо під час заходу. А для тих, хто не мав можливості бути присутнім, організували онлайн-трансляцію. Я взагалі вперше на аукціоні, і коли почала переглядати лоти, які виставляли, завчасно в Фейсбуці, побачила таку лампу, одразу з неї закохалася і вирішила, що якщо я щось буду купувати, то це буде саме це. Мені пощастило, я її придбала. До слова, завдяки небайдужим людям під час аукціону вдалося зібрати 73 тисячі 750 гривень. Чернівчани неодноразово доводили, що своїх у біді не кидають. Ви теж можете долучитися і допомогти Максиму у боротьбі із важкою хворобою. Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь.